Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди медіа-центру «Україна. Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Сьогодні у нас спеціальна подія. Ми будемо говорити про війну, про документальне кіно і про перемогу. Артем Шевченко завершує роботу над циклом документальних фільмів про воєнну розвідку України. Що буде в цьому циклі, розкаже Артем. Доброго дня. Радий всіх бачити. Мене звати Артем Шевченко, я журналіст. 24 лютого пішов служити до сил, до складу Сил оборони і безпеки. Служив протягом весни і літа на Харківщині, на Київщині. І так сталося, що 7 вересня Андрій до нас приєднується. Будь ласка, заходьте, Андрій. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони. І так сталося, що 7 вересня, між іншим, це був День воєнної розвідки, професійне свято військових розвідників, Міністерство культури та інформполітики оголосило творчий конкурс на створення продуктів, які б висвітлювали нашу війну згідно постанови уряду. Оскільки я мав вже ще на цивільній службі досвід співпраці з Міністерством культури та інформполітики у створенні документальних фільмів, зокрема, ми зробили фільм про гвардійця Марківа, також фільм про звільнення Маріуполя, мені прийшла в голову така ідея, чому б не показати бойові операції воєнної розвідки. Це був якраз початок вересня, початок великого, доволі успішного контрнаступу на Харківщині. І замахнувся одразу на трилогію, на три фільми. Назвав їх «Воєнна розвідка України на морі, у небі і на землі» у трьох природних стихіях. Ми обрали три операції, до яких або повністю, або частково була причетна воєнна розвідка, і спробували в такому документальному, хронікальному, але доволі насиченому форматі показати, що це було. Фільм «Небо» – це про повітряну логістичну операцію постачання всього необхідного захисникам Азовсталі у Маріуполь і вивезення поранених. Фільм «Земля» – це, власне, цей контрнаступ, який на цей час є найуспішнішим з точки зору володіння територіями і такого очевидного успіху на землі всіх наших сил оборони і безпеки. Фільм «Море» – це битва за острів Зміїний. Дуже вдячний, по-перше, Головному управлінню розвідки Міністерства оборони, яке підтримало цей проект і пішло на співпрацю у створенні цієї трилогії. Дуже вдячний Міністерству культури та інформполітики, яке підтримало цей проект, і це вже така хороша традиція. І дуже вдячний всім, хто взяв участь у створенні цієї трилогії. Декілька цих людей є тут разом з нами. Це, по-перше, Євген Соловйов, він пілот, вертолітник, заступник командира військової ескадрильї і герой України. Давайте його привітаємо. І позивний Мольфар, він також один з героїв нашого фільму, фільму «Небо». Він був начальником зв'язку оборони Маріуполя, військовослужбовець, офіцер окремого загону спеціального призначення АЗОВ Національної гвардії України. Давайте його також привітаємо. Мольфар був евакуйований першим рейсом з Азовсталі, поза як був поранений. Євген здійснював бойові вильоти і на Азовсталь у п'ятому рейсі. Між іншим, героїчно після влучання ворожої ракети зміг дотягнути, яка не розірвалася у двигуні, але пошкодила його суттєво, зміг дотягнути до бази назад і врятував 20 поранених з Азовсталі. Це такий приклад героїзму і професіоналізму наших пілотів армійської авіації. А також Євген брав участь у польотах на Азовсталь, зокрема 8 травня під час такої десантної операції, про яку ми тут також розповідаємо. Щоб у вас склалася така уява про те, про що ми розповідаємо в фільмі, я пропоную переглянути короткий ролик, він тривалістю 4 хвилини 50 секунд, який дає враження, про що наші фільми. І потім ми продовжимо нашу розмову. Прошу показати. Ми
війна, якої не бачив світ з часів Другої світової. Ми думали, що противник йде маршем такій великій кількості з території Херсонщини і Запоріжжя. Маріуполь, місто Святої Марії, півмільйонний український металургійний центр на морських берегах Азову. Потрібні добровольці зробити політ на Маріуполь. Маріуполь вже був в плотному оточенні двох кільців. 86 днів облоги гарнізону в оточенні потужніших сил агресора. Вдалося підтримувати цей гарнізон. Люди отримали надії, вони повірили, побачили, що їх не кинули, про них не забули. 7 бойових вильотів з 16 вертольотами армійської авіації крізь щільну протиповітряну оборону ворога. Всі розуміли, що задача, мабуть, в один кінець. 64 поранених евакуйовано, 72 бійці десантовано, 30 тонн вантажу доправлено. Ми розуміли, що рано чи пізно хтось з нас не повернеться. Унікальна бойова повітряна операція воєнної розвідки України. Одна з самих ярких операцій, яку мені почепілося учасники. Імена героїв, що закарбовано сталлю у світову військову історію. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками. Найуспішніший український контрнаступ всієї війни. А так буде з ними, блін! Харків – це дійсно українське місто. Понад 8,5 тисяч квадратних кілометрів відвойовано. Ми планували трохи менше. Кілометрів на 2 тисячі менше квадратних. Близько 400 населених пунктів визволено. Ну що, ми в Куп'янське. 92-я освободила одну сторону. Ми освободили вторую сторону за осколок. Майже 150 тисяч місцевих мирних мешканців врятовано. Ми нас так чекали. Харківська наступальна операція як військовий шедевр стратегічного рівня. Ми передаємо розвіддані на штаб, штаби, які керують цим всім. Честь подякувати всім вам за те, що ви звільняєте нашу державу від ворога. Співаний у легендах найвіддаленіший клаптик українського суходолу посеред Чорного моря. Острів Зміїний – це стратегічний пункт, і це значно змінює ситуацію в Чорному морі. Культ давньогрецького воїна Ахіла, чий храм тут був збудований у сиву давнину. Як спецпризначенці воєнної розвідки висаджувалися і штурмували Зміїний. Унікальне відео героїчного бою 8 травня. Вона розвідка приймала в цьому участь, багато зробила для того, щоб повернути цей острів, і врешті-решт повернули його. Російський крейсер «Москва», який спочатку по радіостанції послали на 3 літери, а потім ракетами «Нептун» на морське дно. В Чорному морі такому кораблю робити нічого. Битва за острів Зміїний як символ української перемоги над російськими агресорами на морі. Я думаю, що ми отримали відчуття унікальності матеріалу, з яким працював Артем і команда. І я, представляючи Артема, мав би сказати, що Артем свого часу був репортером, був блискучим військовим журналістом, потім очолював напрямок комунікації в Міністерстві внутрішніх справ і в 22-му році розпочав свою службу. Для тебе чим був унікальний цей журналістський досвід? Це не перший журналістський твій продукт і не перший продукт про війну, але що робить саме цей досвід особливим? Було тяжко в доволі такий короткий проміжок часу зібрати все і творчо осмислити, і творчо показати це, по-перше, зрозуміло, а по-друге,
по-друге, можливо, привідкрити те, що поки що не відкривалося. І тут я дуже вдячний головному управлінню розвідки за співпрацю, за довіру, яка була, і вдячний Міністерству культури та інформполітики, що знову повірили і дали шанс реалізувати цей проект. Тому, пане Тарасе, можливо, кілька слів про це. Я хотів пожартувати, що сьогодні на брифінгу на ці події всі повинні бути з прізвищем Шевченко. От, але, мабуть, жарти не завжди доречні в цій тематиці. І я, випереджаючи запитання, скажу, що ми не є родичами. І жоден з нас, але ми пов'язані спільною справою, спільною вірою в перемогу. Тарас Шевченко, заступник міністра культури та інформаційної політики України. Дякую, Андрію. Для Міністерства культури і інформполітики велика честь була підтримати такий проєкт. Я думаю, навіть з цього короткого відео ви змогли побачити, що те, що було зроблено, це унікальна робота, і те, що задокументовано, фантастичні операції, які здійснювали і розвідники, і інші військові. Це важливий матеріал, який потрібно документувати та зберігати. Тому ми раді і були підтримати і цей проєкт, і попередній, і сподіваюся, що будемо підтримувати аналогічні проєкти чи з Артемом, чи з іншими виробниками, тому що документувати події і під час того, коли вони відбуваються, і після – це надзвичайно важлива частина збереження національної пам'яті, документування злочинів не менш важливе, і важлива пам'ять про всі героїчні події, які відбуваються. Тому дякую і розвідникам, і Збройним силам України за ту героїчну роботу, яку кожен виконує. Наша лише маленька роль була виділити на це фінансування і дати можливість цьому проєкту реалізуватись. Вдячність всім, хто боровся за і бореться за Україну, і Артему, його команді за те, що відзняла такий проєкт. Дякую. Андрій Юсов, головне управління розвідки Міністерства оборони України. Андрій, я розумію, що тут у нас виходить виклик. З одного боку, є природне бажання розказати і показати героїзм, показати реальні результати роботи розвідників і взагалі представників Сил безпеки і оборони. З іншого боку, мабуть, очевидно, не хочеться розкривати всі карти, вони нам ще знадобляться в цій війні. Як цю задачу ви вирішували? Ну, власне, спочатку було дуже багато вагань, коли сама ідея з'явилась, тому що справді війна триває і триває звільнення наших територій, і фактично з кожної згаданих операцій це ще точка напруги. Та ось і Зміїний нещодавно бомбардували, і операція деокупації Маріуполя, і головне повернення всіх наших захисників, які знаходяться в російському полоні, це те, що належить ще зробити. І Куп'янськ знову ми чуємо під російськими ударами. Тобто це все живі теми. Але тим не менше, разом з цим вже стоїть історія героїзму, історія успіху, історія перемог. Тому, власне, генерал Буданов підтримав, каже, ну, якби люди хочуть, мають право знати. Звичайно, він би мав бути тут сьогодні сам, разом із тими хлопцями, спецпризначенцями, які і організовували, і брали безпосередню участь. Частина, от, можемо уявити, з них стоїть зараз тут в балаклавах, але вони всі зараз, власне, на тих самих найбільш гострих точках знаходяться. Або в шпиталях. Тим не менше, країна і весь світ мають знати про успішні операції. Ми говоримо не лише про воєнну розвідку, про всі сили оборони, про те, якими надзусиллями це все дається, як це складно, як це справді ризиковано від моменту задуму до моменту реалізації. Дуже добре, що такі продукти з'являються. І величезна подяка ініціаторам, авторам, Міністерству культури. Ну і знаємо, що національний марафон скоро має показати, та ось чекаємо навесні, і це вже побачить вся країна, ну і потім весь світ. Ну, я думаю, що всі хотіли би далі побачити, щоб це була не лише трилогія, бо далі буде, і зрештою Україна доокупує всю територію, і це, напевно, буде найголовніший фільм, і над цим будемо всі працювати. Дякую. Євген Соловйов, заступник командира вертольотної ескадрилі. Євгене, вам, коли знімали цей фільм, очевидно, ще раз довелося прожити ту історію, ту пригоду, той драматичний епізод, в якому ви брали участь. А тепер ви ще на це маєте можливість трошки подивитися ніби сторонніми очима. Як враження? Всім доброго дня. По-перше, хотів подякувати всім присутнім та організаторам за ту роботу, яку вони зробили.
тому що саме це допомагає донести інформацію про щоденну роботу наших воїнів та про ті подвиги, які вони зробили та віддали найдорожче, що в них є. Це їхнє здоров'я та, на жаль, багатьох їхнє життя. Тому що завдяки таким роботам є змога пам'ятати про них, а поки ми пам'ятаємо про них, вони будуть вічно жити в наших серцях. Тому всім дякую. Мольфар, ви теж один з героїв цього фільму. Мольфар є заступником командира бригади. На час, просто що я розумію, що відбулися зміни з моменту зйомок фільму, точніше, з моменту епізоду, який описаний в фільмі, до сьогоднішнього дня, але Мольфар, мабуть, скаже про це краще. Мольфаре, вам слово. Ну, в першу чергу також хочу подякувати всім присутнім, особливо пілотам. Це буде така, знаєте, особлива дружба, яка зав'язалася в нас, нашого командира Друга Редіса, з командувачем головного управління розвідки Будановим. І з того часу наша дружба продовжується, саме наше підрозділ «Азов» з головним управлінням розвідки, так само з пілотами військової авіації, які зробили насправді дуже велику справу. І ми бачимо просто на екрані цифру 64 врятованих військовослужбовця, але це насправді люди, які мають надзвичайний досвід, і які не просто там після важких поранень повернулися сюди, вони полікувалися, стали до строю, продовжили свою роботу. Вони продовжують виконувати завдання, і завдяки саме цій операції стало можливе створення на базі окремо зони спеціального призначення АЗОВ 12-ї бригади. Зараз ми розширюємося, тому що у нас є ці кадри, які вдалося зберегти, які мають унікальний досвід, які будуть продовжувати воювати для того, щоб повністю деокупувати нашу країну. Тому насправді ця операція, здається, локально там могла для когось мати не таке велике значення, але якщо ми бачимо його в розрізі всієї війни, то вона має величезне значення. Також вона мала велике значення саме до оборони Маріуполя, завдяки тому, що змогла доставити велику кількість необхідних туди протитанкових засобів, засобів зв'язку, завдяки яким весь світ зміг побачити те, що відбувалося в Маріуполі. Тому насправді ця операція дуже важлива, і важливо її висвітлювати. Тому я вдячний також Артему за те, що зробив цей фільм, за те, що глядачі зможуть дізнатися деталі того, як це відбувалося, для того, щоб передати і майбутнім поколінням задокументувати, і навіть теперішньому нашому населенню, що вони змогли зрозуміти, що взагалі відбувається на фронті і якою ціною кується наша перемога. Тому хочу ще раз подякувати всім, хто долучився до цього фільму. Дякую. У нас є можливість взяти запитання з залу, якщо такі є. А я поки поставлю. Прошу. Добрий день, Ткачук Світлана, «Укрінформ». Ну, перше моє питання буде безпосередньо адресовано пану Артему. Ви вже сказали, що цей фільм буде транслюватися на всю Україну, тобто аудиторія, зрозуміло, українці, можливо, світ. А чи плануєте ви використовувати цей фільм як навчальний матеріал, можливо, в подальшому, тому що це ж формат документальний? І друге моє питання буде адресуватися всім спікерам. Скажіть, будь ласка, які ще події російсько-української війни, на вашу думку, мають бути обов'язково висвітлені в документальних фільмах? Дякую. Ми зараз ведемо перемовини з... Передусім хотілося, щоб цей фільм був показаний в марафоні «Єдині новини». Зараз ведемо з ними перемовини для того, щоб знайти місце в сітці. Сподіваємося, вони будуть успішні. Також ми, безумовно, зацікавлені у якнайширшій дистриб'юції цього продукту. Це три фільми по 45 хвилин. Це доволі такий великий масив відео. І будемо вдячні будь-кому, хто висловить бажання це показати в ефірі. Також, безумовно, це буде на платформах, на відеоплатформі головного управління розвідки, на YouTube-каналі, а також у мережах, тоді, коли вирішимо все-таки давати його у вільний доступ. Або до ефіру, або одночасно з ефіром, або одразу після ефіру. Ми сьогодні робимо таку анонсну подію і будемо підтримувати цікавість до цього продукту і надалі. Ну і безумовно, коли він потрапить у загальний доступ, він може бути використаний як найширше. Це не те, що учбовий фільм, це учбові фільми, це
скоріш за все, така військова хроніка, але показана доволі правдиво, емоційно через безпосередніх учасників, причому різного рівня, і начальника головного управління розвідки генерал-майора Кирила Буданова, а також низки інших посадовців, які в тій чи іншій мірі мали стосунок до тієї чи іншої операції. І безумовно, що є найголовніше, з безпосередніми учасниками цієї операції, двоє з яких є тут у залі, а також з спецпризначенцями військової розвідки, які брали участь і виступають інкогніто з зрозумілих причин в цьому фільмі. Я думаю, це буде цікаво дивитися дуже багатьом, хто цікавиться воєнною історією, ну і взагалі тим, що відбувається зараз в країні. Принагідно хочу зазначити, що ми не прив'язувалися так до дати річниці початку війни, але так вийшло, що це певний якийсь такий проміжок, коли хочеться озирнутися і подивитися, що було. Всі операції мають відношення до 22-го року, безумовно, вони хронологічно розташовані приблизно в послідовному порядку. Операція польотів на Маріуполь – це березень, кінець березня, початок квітня. Операція на морі Зміїний – це квітень, травень, червень, кінець червня, 30 червня – це було звільнення, і 7 липня – вивішування прапору. Операція наступу в Харківській області – це початок вересня. Отак. І було запитання до того, в кого є якісь персональні ідеї, які ще епізоди за останній рік, на вашу думку, заслуговують на те, щоб бути окремо увіковічненими в такий або в інший спосіб? Хочу відповісти на ваше питання, що в нас була звільнена самооборона Києва, це була історична подія, про яку багато є кому що розповісти. Деокупація Херсону, частини Херсонської області, але є ще такі операції, про які ще не можна говорити і відкрито розповідати, але там є дуже багато чого цікавого, навіть цікавіше, ніж що буде показано сьогодні. Андрій Мальфар. Ну, з того, що варто зазвучити, про що мало хто зараз насправді говорить, це героїчна оборона насправді ділянок у Мар'янці і Авдіївці. Це то, про що зараз мало хто говорить, але насправді те, що противник там досі нікуди не просунувся, і бригади, які стоять на тому напрямку, тримають досі оборону, це насправді теж варто окремого висвітлення. Просто таких епізодів взагалі по фронті дуже багато, і саме більше шкода те, що велика частина людей, які брали участь у цих і беруть участь у цих операціях, на жаль, гинуть, і вони не зможуть передати свій досвід. Але в них зараз і немає можливості давати там інтерв'ю, тому що вони досі продовжують воювати і зайняті на фронті. Тобто оце основна проблема. Тому я думаю, що операцій таких, які варто висловити, дуже багато, але це раз спілкуватися напряму з військовими. Я думаю, що в кожній абсолютно бригаді Збройних сил України, Національної гвардії України є якісь героїчні історії, про які варто зняти, можна декілька фільмів, не те, що один. Та, ну це дуже широке питання, тому що мова йде про дуже масштабну війну. Лінія фронту співмірна із лінією фронту радянсько-німецької війни 41-45 років. І це означає і масштаб драматизму, і масштаб епічності, і масштаб героїзму. І таких тем може бути від локальних операцій, Мощун, звільнення Ірпеня, далі звільнення півночі. Зараз буквально на наших очах те, що відбувається, фортеця Бахмут, Угледар. І це все предмет для окремого вивчення і окремого увіковічнення. Так і до загальних тематик. Це, безумовно, рух опору, це робота людей на тимчасово окупованих територіях, як спеціально призначенців і навчених, так і цивільного мирного населення. Це, безумовно, дипломатичний фронт, це, зрозуміло, волонтери. І, зрештою, це колосальна робота, про яку зараз ми не будемо говорити, але після вона обов'язково буде розкрита, те, що відбувається на території так званої Російської Федерації. І таких фронтів і напрямків дуже багато. То я думаю, що і документальні, і художні, і багато інших продуктів, не лише фільмів, це те, що треба буде зробити українцям і, власне, напевно, всьому світу для того, щоб побачити, що насправді відбувалося і відбувається весь цей час в Україні. Тарас, я, може, переформулюю запитання. Коли Мінкульт вирішує, на які проекти, наприклад, в документальному кіно скеровувати ресурси, на які проекти про війну, як ви визначаєте пріоритети, що вважаєте найважливішим?
Дякую. Ми не вирішуємо особисто чи напряму, які ми теми хочемо. Коли ми оголошуємо конкурс, там немає чітких вказівок, що ми би хотіли, щоб це був фільм саме про там Херсон чи про захист Києва. Теоретично це важливо, але практика така, що оголошення широке, і далі ті, хто подаються на конкурс, вони пропонують свої теми. Рішення, кого підтримати, приймає мистецька комісія, яка вже відповідно і визначає, що підтримувати. Якщо ми говоримо, наприклад, про книги, то в минулому році багато книг стосувалося саме Бучі, Ірпеня, Харкова, Чернігова, тобто тематики тих гарячих точок, де відбувалися героїчні і драматичні події. Ще запитання в залі? Прошу. Видання «Факт», Ігор Осипчук. У мене питання до пана Євгена. А скажіть, будь ласка, ваш політ в Маріуполь проходив саме, я так розумію, вночі, тобто в темну пару року, в темну пару до доби. Ви не можете сказати, ну, детальніше розповісти, як він проходив? І друге, чи вдалося відновити вертоліт, який тоді, ну, в тому польоті був підбитий? Дякую. Дякую за запитання. Політ виконувався, перша частина це була в нічну пору доби, в окулярах нічного бачення, саме через те, що, наприклад, місце десантування, воно було в районі розташування трьох зенітно-ракетних комплексів. Тобто, куди виконували посадки вертольоти, всі вони знаходились весь цей час, під час посадки, зльоту в цьому районі поразки. І саме виконання польотів вночі це дозволяло зменшити, ніяк не уникнути ці ризики, але зменшити ці ризики під час виконання. А вертоліт саме той, на якому я виконував політ, він був через тиждень вже відновлений і досить виконує польоти. І після цього я неодноразово вже виконував на ньому польоти, і він продовжує боронити нашу державу з нашими екіпажами. Прошу. Стіп Плаймен, Pacific Rex. Ви згадали, що цей документальний фільм буде транслюватися буде розміщений на каналі YouTube Головного управління розвідки. Стів Клемен, Pacific Records. Ви згадали, що цей документальний фільм буде розміщений на каналі YouTube Головного управління розвідки. Як ви будете намагатися залучати аудиторію до просмотру цього фільму, і, зокрема, американців, наприклад? І чи є якийсь фандрейзинговий компонент задіяний у цій ініціативі для України? Дякую. Думаємо про англомовну версію всіх трьох фільмів, або англомовну переозвучену, або англійські субтитри цього фільму. Безумовно, це потребуватиме ще певних ресурсів. Ми вже про це думаємо, вже розуміємо, що іноземній аудиторії це також буде цікаво. Знаємо, що це реально, знаємо, що це можливо. Також сподіваємося, що знайдемо таке спільне рішення, можливо, за підтримки Міністерства культури та інформполітики, але розуміємо, що це треба робити. І ми це зробимо. Так, це займе певний час. І англійські субтитри або повністю переозвучка всіх трьох фільмів, це доволі великий масив, знову ж таки, три фільми по 45 хвилин. Але я думаю, що ми це зробимо, щоб іноземна аудиторія також мала змогу побачити, зрозуміти і відчути те, що побачить і відчує аудиторія тут у нас. І фандрейзинг, чи є якісь думки, чи є якісь фандрейзингові речі СМПС? Безумовно, будемо думати, будемо обговорювати, от спільно з Мінкульт інформполітики також. Так, це потребуватиме певного ресурсу і, можливо, звернемося і до такого способу. Я так розумію, що запитання було, чи зараз цей проект він якось пов'язаний зі збором коштів, чи він зараз має таке завдання?
Ні, на цей час ні. Це повністю профінансовано Міністерством культури та інформполітики, за що їм велика дяка. Будемо думати, можливо, в цьому є сенс. Це буде спільне наше рішення, поза як і Мінкульт, і головне управління розвідки, той невеликий продакшн, якому я також дякую, хлопці є в залі, зацікавлені в якнайширшій аудиторії для цих документальних фільмів. Ще запитання? У мене тоді буде запитання, яке стосується в широкому сенсі документування війни. Наскільки зараз для цього є можливості, наскільки в цьому є потреба? Артеме, які думки виникли по тому, як краще організувати цю справу? Я взагалі вважаю, що чим більше різних форматів, різних жанрів, в яких ми показуємо героїзм наших сил безпеки та оборони, і військових, та й цивільних також, тим краще. Тому я обрав для себе такий формат, тому що я маю досвід, і мені здається, це цікаво і зрозуміло аудиторії. Але чим більше жанрів, тим краще. Я думаю, що висвітлення в такому документальному форматі достойні дуже багато історій і 22-го року, і вже 23-го року. І з задоволенням дивлюся, намагаюся дивитися все, що виходить, все, що презентують інші автори. І вважаю, що це той шлях, яким треба йти. У нас велика війна, ми, по суті, пишемо історію цієї війни. Ця історія цієї війни ще не написана. І не тільки в текстах, а і в відео, в картинках також. Тому фактично ми зараз це робимо. Ми пишемо історію нашого спротиву, ми пишемо історію цієї війни, в якій є абсолютно унікальні речі, які справді такого світового рівня. Принаймні, частину з них ми спробували показати в цій трилогії. Мульфари Азов відомий своїм специфічним стилем комунікації, і завжди вважалося, що це одна з сильних сторін підрозділу. Як ви для себе визначаєте баланс, про що ви розповідаєте назовні, а що ви навпаки не говорите для того, щоб це не заважало у справі? Це і справді важко, особливо зараз, коли наших більше 700 побратимів знаходяться в полоні, і це прям чутливо для нас, і ми маємо розуміти, що можна висвітлити, що ні. Але все одно ми розуміємо, що є одна спільна мета – це перемога, і тому ми стараємося знаходити цей баланс для того, щоб в ніякому разі не шкодити нашим побратимам, які знаходяться в полоні, і для того, щоб висвітлити роботу ту, яку роблять наші побратими вже тут, продовжуючи воювати на південному напрямку, захищаючи нашу країну, і ми будемо робити все можливе для того, щоб перемогти, оскільки ми розуміємо, що тільки перемога пришвидшить і зможе дати можливість повернути всіх наших побратимів. Тому баланс справді важко витримувати, але стараємося. В нас є великий досвід, тому що ми на війні 14-го року, і стараємося це якось нормально комунікувати із прес-службою інших відомств, в тому числі головного управління розвідки, з іншими, і так само з нашими журналістами, для того, щоб давати максимум інформації, яку ми можемо дати. Але, знову ж таки, це треба, ви правильно кажете, вимірювати, тому що інформація чутлива. І я думаю, що тільки після нашої спільної перемоги дуже велика кількість спецоперацій, які проводилися і нами, разом спільно з головним управлінням розвідки, і кожним підрозділом, я думаю, що потім буде величезна кількість матеріалу, про який зараз, на жаль, не можна говорити. Що можемо сказати про долю захисників Зміїного? Я розумію, що частина з них залишається у полоні, але частину вдалося і витягнути. Андрій? Справді, частина захисників Зміїного, значна частина захисників Маріуполя і Азовсталі зараз знаходиться в російському полоні. І триває робота над тим, щоб кожен з них повернувся додому. Ті, хто хлопці і дівчата, які вже повернуті, зараз проходять процес реабілітації, постізоляційного супроводу і повертаються або умовно до нормального життя, наскільки ми всі можемо жити в нормальному житті зараз, або також і до боротьби, і далі до виконання своїх обов'язків. Тому це справді чутливі теми, і стосовно документальних фільмів,
інших продуктів, репортажів. Власне, тут головний принцип не нашкодь, тому що все відбувається в реальному часі і продовжує відбуватися. Але разом з тим, на російську брехню і пропаганду є погляд українських журналістів, українських режисерів, міжнародних ЗМІ, які от, власне, документальною продукцією показують правду. Ця правда на боці України, тому що вона на боці міжнародного права, вона на боці гуманітарного права, на боці історичної справедливості. І разом з тим, що дуже часто не можна показувати те, що хотіли би зараз, не можна пускати те, щоб куди хотіли би саме зараз. Велика подяка всім журналістам, українським, нашим міжнародним друзям, які працюють і висвітлюють, тому що це справді зброя проти російської агресії. Дякую. Чи є ще запитання в залі? Прошу, останній ряд. Добрий день. Я маю одне запитання. З якими складнощами ви стикались під час зняття свого фільму? Ну, по-перше, найбільша складність – це в короткий проміжок часу до Нового року встигнути зробити 3 фільми по 45 хвилин. І це було тяжко з точки зору і творчої, зібрати інформацію, осмислити її, скомпонувати, написати, зрештою. І технологічної, змонтувати. Це доволі великий обсяг роботи. Я вдячний хлопцям, які мені допомагали. Продакшн-студія Бісін Продакшн, Сергій Лук-Янець, який був заявником, і мій колега. Антон Гойда, який був режисером цього проєкту, дуже вдячний їм за роботу, за те, що ми таки встигли в такі терміни це зробити. Але це був виклик для мене такий творчий, тому що це доволі великий обсяг за доволі невеликий час. Це було найскладніше. Ще запитання? У мене буде останнє запитання до кожного з вас. Якби треба було сформулювати одною думкою, що би ви хотіли цим фільмом донести глядачу, українському, іноземному? Що би ви цим фільмом хотіли сказати світу? Якою була би ця думка? Ну, це головна думка, що наші військові здатні на унікальні речі. На такі унікальні речі, які іноді ми можемо поки що бачити лише у форматах якихось великих голівудських фільмів, там, я не знаю, найвищого рівня. Я сподіваюся, що все це ще попереду, але ті операції, які коротко, але висвітлені тут, і висадка на Зміїному, і бій на Зміїному, і контрнаступ на Харківщині потужний, в якому брав участь як такий новий, великий, потужний добровольчий загін «Кракен», і польоти на Азовсталь, де армійська авіація, яку представляє Євген Соловйов, демонструвала, по суті, дива майстерності льотної, проникаючи так глибоко всередину бойових порядків ворога в умовах такої щільної протиповітряної оборони, але успішно літаючи туди і успішно звідтіля вилітаючи, навіть попри ураження ворожих ракет. Це все доволі унікальні бойові операції. І це достойно того, щоб це було увіковічено в історії війни, і щоб цьому вчилися також інші. Тарас. Пам'ятати героїв і героїчні сторінки, події російсько-української війни. Донести до людей, які надзвичайні речі роблять звичайні люди. Звичайні українські люди, тому що я неодноразово чув, що він військовий, він професіонал, він може зробити, а я не можу. Навіть військовий, він звичайна людина, яка також він хоче жити, в нього є родина, в нього є власні думки, погляди, мрії. І навіть знаючи ризик, знаючи, що це, можливо, його там остання операція або останній день, він приймає всі ці ризики, тому що він робить це задля майбутнього. Тому що ми, українці, обрали свій вибір бути вільними, обрали світлу сторону і робимо все. Звичайні люди роблять надзвичайні речі. Дякую.
Ну, тут можна сказати тільки те, що все, що вам здається неможливим, насправді можливе, якщо у вас буде достатня кількість мотивації. Тобто, якщо ви будете мотивовані робити те, що вам потрібно зробити для нашої спільної перемоги, ви це зможете зробити. Якщо навколо вас будуть друзі, побратими з інших підрозділів, з вашого підрозділу, які так само будуть мотивовані і готові робити це, разом спільною роботою ви зможете зробити будь-які речі, які вам здавалися навіть неможливими. Оце основне. Наведення операції, їхня запорука успіху, була в поєднанні багатьох компонентів. І, безумовно, це і розвіддані, це правильне планування, це високий рівень мотивації підготовки особового складу, який здійснював поставлені задачі. Тобто це не секрет диво зброї, це, власне, боротьба українців, українських сил оборони. Це проти начебто другої армії світу, і навіть в цих епізодах проти переважають сил супротивника фактично в усіх трьох випадках. Але результат був один. І буде таким. Росія програє, Україна поверне все. Андрій Юсов, Мольфар, Євген Соловйов, Тарас Шевченко і Артем Шевченко. Документальна трилогія «Воєнна розвідка України». Запрошую журналістів далі стежити за анонсами. О 13.15 ми тут чекаємо на міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка і будемо говорити про Небесну Сотню і про вшанування інших українських героїв. Stand with Ukraine.